Майже тиждень в місті працювала арт-резиденція сюрреалізму у просторі постмодернізму Славутича, яка перетворила місто на культурний осередок сюрреалізму. Серед багаточисельних виставок гостей арт-резиденції були роботи знаних художників України. А яскравим завершенням стала виставка робіт славутицьких митців – художників, що проживають в нашому місті, які працюють в різних техніках і створюють шедеври різної тематики. Серед них роботи Людмили Хілобок, Віктора Одиниці, Світлани Шкурко, Ніни Колесник, Любові Андрієвої та Марини Насинок, що прикрасили арт-простір «Сіті Квадрату». Тут і натюрморти, і пейзажі, і релігійні мотиви, і психологічні переживання трагедії в Чорнобилі. Всі вони несуть в собі сильну енергетику своїх авторів, кожного з яких закохала художня творчість, що відчувається у їх витворах. Оцінити роботи мали змогу учасники арт-резиденції і славутичани. Того ж дня підвели і підсумки роботи арт-резиденції, що другий рік поспіль працює в місті і набирає обертів, закріплюючи за Славутичем статус столиці семантичного сюрреалізму. Першим слово надали куратору арт-резиденції Віктору Грізі. Ця резиденція мала дуже багато кроків, і вони всі відображені в афіші. Ви бачите, скільки, наскільки була насичена програма нашої арт-резиденції, що нашим учасникам, як то кажуть, вгору ніколи було глянути на це гостинне небо Славутича, тому що вони дивилися, я скажу, вони дивилися не на небо, вони дивилися в гостинні очі Славутичан. Є такий вислів, що закоханим не треба слова, тому що вони розмовляють поглядами своїми. Так? Але сьогодні підведення підсумків другої арт-резиденції, тому слова будуть. І ці слова будуть про подяки усім причетним. Це дійсно дуже резонансна подія. І резонансна вона не тільки для Славутича, але й для всієї культурної спільноти, мистецької спільноти України. Тому що всі повідомлення про акції, які відбувалися, повірте, бачили тисячі і тисячі поціновувачів мистецтва завдяки нашим постам, перепостам, відеооглядам, тому що ми Дім Славутич знімав, то, що ми снімкували по ходу справи. І тому нам, я впевнений, по-доброму заздрять ці інші художники, митці України, що свято відбулося, воно дуже змістовне, насичене, і сьогодні ви у цьому впевнюєтеся, як то кажуть, на свої очі. А далі відзначили славутицьких художників та митців гостей арт-резиденції подяками та сувенірною продукцією з символікою міста. До слова, на згадку про цю культурно-мистецьку подію в Славутичі залишаться деякі з робіт, представлених цьогоріч і люб'язно подарованих нашому місту. Хотілося б вірити, що вони знайдуть гідне місце у нашому краєзнавчому музеї, а можливо, там з'явиться і окрема зала сучасного мистецтва. За такі щедрі подарунки авторам подякував міський голова. Сучасне життя дуже суттєво змінило все в індустрії креативних, культурному житті, мистецькому житті. Набагато менше є можливості капіталізувати свою творчість сьогодні для митців, для тих, хто займається творчістю. Тому що всі ми обмежені в проведенні масових заходів, концертних подій, навіть виставкових подій. Ми не збираємо сьогодні велику виставку, тому що є певні обмеження заборони. І те, що ми в Славутичі продовжуємо другу, не завершуємо арт-резиденцію, а продовжуємо вже другу арт-резиденцію семантичного сюрреалізму. Я вивчив ці два слова рік назад, до цього я їх не знав, тверто кажу. Але сьогодні ми можемо сміливіше казати про столицю семантичного сюрреалізму, місто Славутич, і розвиваємо цей рух далі. Це справді класно, це справді круто. Питають, навіщо культура взагалі треба в таких маленьких містечках? З культури все починається. Все починається з того, а як ми реалізуємо себе поза межами своєї роботи. І навіть трошки поза межами своєї сім'ї або разом своєї сім'ї. А куди ми можемо піти і отримати задоволення, емоції? От коли питали, що ви передаєте своїми картинами, там, натюрморти, замки, емоції передаєте. В першу чергу це емоція, яку потім отримує той, хто переглядає картину. Обов'язково це однакова емоція, те, що дає художник і те, що відчуває глядач. Але в будь-якому разі це творчий процес, який приносить задоволення.
Я всім дякую за організацію арт-резиденції в цьому році. Вона точно буде продовжена далі. Я цього просто переконаний. Ми в таких футболках з вами, пане Віктор, що ми не можемо зупинити арт-резиденцію, вона повинна розвиватись і збільшуватись. І наступний рік, дуже сподіваюся, що ми вже будемо мати безковідний рік. Переможемо цю пандемію. І в Славутичі буде просто безліч відвідувачів, а Славутич ще й така маленька культурна столиця України. І наступний рік ми презентуємо себе як культурну столицю, і саме арт-резиденція – одна з подієвих можливостей для того, щоб презентувати Славутич всьому світу, не лише всій Україні. Отож, робота арт-резиденції сюрреалізму у просторі постмодернізму Славутича 2020 року завершена. На згадку про усі ті миті та події учасники зробили колективне фото, а вже за рік Славутич знову чекатиме на них.